Відкритий парламент – міжнародна ініціатива, направлена на підвищення прозорості законотворчих процесів. Вона налічує 160 громадських організацій у 82 країнах. Проте лише 5 країн її вже затвердили на рівні державного керівництва і виконують. Україна – шоста. У нас сьогодні кажуть постійно про політичну кризу. У нас всі незадоволені сьогодні якимись окремими особами. Хтось прем'єром, хтось президентом, хтось конкретними депутатами, які дорікають. Але сильнішими ми станемо, коли претензії будемо висувати не людині, а коли будемо будувати інституції, які будуть обмежувати, які будуть стежити за тим, що роблять люди. І ось ця ініціатива – це одна з таких інститутів. План дій з реалізації декларації про відкритість найвищого законодавчого органу в Україні розробляли 5 громадських організацій разом з керівництвом парламенту. Його реалізація має спростити доступ до інформації про самих депутатів та їх помічників, роботи комітетів та комісій парламенту. Також розширити участь громадськості у законотворчому процесі. Що ми зробили на даний момент? Ми зробили повну модернізацію, технічну модернізацію українського парламенту. Ми переходимо на електронний документообіг, для цього нам потрібні а відповідне обладнання, яке дозволяє дуже швидко сканувати всі документи і переводити їх в безпаперовий вигляд. Тобто ми придбали таке обладнання. Ми модернізували 1000 робочих місць. І з вересня місяця третій етап, який ви бачите, ми розпочинаємо вже впровадження цієї системи на всіх автоматизованих робочих місцях. І керівництво парламенту, і активісти переконані, технічного переоснащення для справжньої прозорості роботи парламенту замало. Модернізувати потрібно законодавство, а це залежатиме від політичної волі депутатів. Артем Хоменко, Євген Степанов, UATV.